Я не військова людина, мені котика навіть шкода. 36-річний лучанин Андрій Дудаєв до початку повномасштабного вторгнення їздив за кордон на заробітки. Проте, коли ворог напав на рідну країну, не задумуючись, став на її захист. Історія бійця, який знає, яка вона війна насправді. Далі. Вибухи в рідному Луцьку 24 лютого минулого року застали Андрія вдома. Порадившись з батьками, чоловік, який має інвалідність, все ж взяв документи та необхідні на перший час речі та пішов до військкомату. Бо війна, треба захищати свою державу, батьків, майбутнє дітей наших. Лучше бути там воювати, а не ждати, коли вони сюди прийдуть. Зізнається, спочатку була черга до війська, тож і вступив до Волинської тероборони, пройшовши навчання відразу на передову. Попереду Харківський напрямок, Куп'янськ та інші гарячі точки. Аби там є час переосмислити взагалі свою життя, як ти прожив, що ти не вспів, а що ти зробив. А багато що не вспів зробити, і там мотивація теж, типу, треба так вернутись, вижити і зробити те, що не вспів. А що не вспів? Навірно, женитися. Зізнається, ніколи не думав, що дитячі ігри у війну стануть для нього реальністю. Коли взяв до рук справжню зброю, то зрозумів, шансу на помилку тут нема. Тому, запевняє військовий, вишкіл потрібно проходити усім. Моя думка, що треба робити так, як в Ізраїлі, що всі проходять, ну там якісь курси, і всі знають це воєнне діло, що жінки, що чоловіки. І в разі чого вони знають, що хто куди, в яку частину має прийти, прибути і нести службу. Андрій півтора місяці тому повернувся додому. За спокій та мирний сон чоловік завдячує побратимам, які мужньо боронять країну. Ви скільки чекали ось цього повернення додому? Ну, довго чекав і радий, бо попав додому. Ну, перші дні не міг привикнути, що все тихо, просинайся від того, що тихо, бо там завжди щось летить, щось взривається, а тут тихо, такий, оба, проснувся, дивлюсь, де то я? Оба, вдома, в квартирі, ага, все, значить вдома. І назад, лягаєш спати. Ну і так. Ну то я думаю, що це у всіх так. Що просили приготувати, бо ж вас чекали? Ну я нікому не говорив, я так приїхав, неждано, негадано. Ну а батько як побачив, то він одразу поїхав на базар, купив продуктів і мені солянки зварив. Бо я люблю солянку, коли він варить. Зізнається, хоча й перебуває у Луцьку думками все одно з побратимами. Каже, прикро те, що в країні досі війна, а деякі люди забувають про це. У кожного своя совість, типу, і у кожного своє розуміння. Для мене дико, типу. Але я розумію, що життя, типу, не закінчилась, типу, воно має йти далі. Ну, але вже так тут пацани напередку не доїдають і так далі, а ти виїжджаєш, допустимо, в Харків приїхав, а там повно людей собі ходять, гуляють, типу, війни нема там. Підтримувати наших захисників наразі обов'язок кожного, хто спокійно спить під відносно мирним небом. Так само важливо поповнювати ряди військових, адже хлопці втомились і теж хочуть повернутися додому на ротацію. І рано чи пізно кожен буде там, і кожен пройде через цю війну. Андрій Дудай каже, спільна мрія – жити у вільній та щасливій країні неабияк об'єднала українців. Тож чоловік переконаний, що перемога обов'язково за нами. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.